наступальних дій на цьому напряму, я сторонник того, щоб ну, таких симетричних, ми говоримо про симетричні якісь речі. Я сторонник того, що це питання не треба вирішувати комплексно, і те, що такий енергетичний цей фактор, використаний фактично на сьогоднішній день як зброя з військової точки зору, от цьому гібридному протиборстві, ну це факт. І раніше Росія використовувала подібні речі багато разів, і ну, досить ефективно з точки зору досягнення її цілі, які вона ставила для себе. Звичайно, сьогодні це відбулося для Росії як surprise фактор, тобто вона не очікувала цього. З точки зору впливу на там, Чорноморські флоти і угруповання військ в Криму, воно впливає, але ми вже казали про це, що там є резервні джерела живлення. Ці резервні джерела живлення сьогодні запущені на 100%. Вони забезпечують як берегові частини, так і за рахунок автономних джерел дизельні радари, бойові кораблі, там і допоміжні судна. Тобто в цьому плані вони мають можливість підтримувати свою бойову готовність, але не довгий період, наприклад, тому що кораблі знаходяться біля причалів, вибивають сигнатор-ресурс, це обмежує їх можливості для виконання завдань на морі. І через певний час вони повинні бути ставати в ремонт, тобто взагалі знижувати свою бойову готовність для того, щоб відновити ці свої можливості, тобто замінити дизель-генератор, провести їх ремонт і так далі. Бойові частини також там треба буде замінювати це. Це дороге задоволення, тому що воно вимагає підвезення, постійного підвезення дизельного пального для того, щоб підвозити його, ми знаємо, з території Російської Федерації. Тобто це все коштує дуже-дуже багато, і це все дійсно впливає. Але от в такому більш такому не короткостроковому вимірі, а більш такому середньостроковому. З точки зору, яким чином використовувати цю ситуацію? Використовувати, на мій погляд, її можливо в різних площинах, але в першу чергу політика дипломатична, тому що тут питання можна вести перемовини з точки зору того, щоб, по-перше, вирішувати власні економічні, досягати власних економічних інтересів. По-другому, впливати взагалі на ту ситуацію. Тому що на сьогоднішній день кому багато людей вже задумується стосовно тої ситуації, яка відбулася. Вони дивляться на те, що дійсно треба розумні люди. Я маю люди, які вміють аналізувати, думають на перспективу, про майбутнє своїх дітей. Що треба все ж таки, ми, якщо дивитися про скажімо так, ті цінності фундаментальні, апріорі, ну, немає у нас чому розділяти між людьми, і цей розділ відбувся в Росії за рахунок цієї пропаганди, цього такого нагнітання, такої істерії, такої ненависті, незрозуміло, фактично підґрунтя цього не існує. Люди починають розуміти ці всі речі, починають дивитися адекватно на цю ситуацію. Туман цієї пропаганди, він поступово, на мій погляд, спадає. І це отакий позитивний момент, який ми повинні в тому числі використовувати. Насправді, на мій погляд, багато таких аспектів. Сьогодні це робота, серйозна робота, враховуючи саме цю ситуацію, серйозна робота для кризових менеджерів, таких серйозних, які можуть аналізувати всебічно цю ситуацію, різні фактори, різні наслідки в динаміці аналізувати цю ситуацію, яким чином вона буде розвиватися, з урахуванням багатьох факторів, і правильно робити висновки з точки зору вибудови правильної стратегії з використанням цього сюрприз-фактора, який виник, треба відмітити за рахунок от такої активності громадянського суспільства. Це в черговий раз свідчить про те, що громадянське суспільство у нас багато в чому йде вперед стосовно, скажімо так, таких речей, які відбуваються серед політичного естеблішменту. Тобто, от така оцінка моя.